Раптом з одного намету виліз хлопчик Дениско з червоним м'ячем у руках, а з іншого, тримаючи у руках кошик і компас, дівчинка Лариса. Це один із мультиків, які вже встигли адаптувати для незрячих. Сам процес довгий та творчий. В цій аматорській студії працюють над озвученням тифлокоментаря. Диктор у паузах розповідає, що відбувається на екрані для незрячого малюка. Раптом хащі розступилися, і Іванко побачив 14-й палац із дивними вежами, із дірками, наче у дуплах. Актриса зачитує на комп'ютері в іншій кімнаті, звукорежисер зіставляє та редагує записаний звук. Коли актор озвучує, він дивиться на картинку і бачить, коли там хтось щось сказав. От, він говорить щось страшне. І після того... От. Так страховисько схопив вола і піднявся з ним угору. Бачите, вона мусить втиснутися. Каменем спотикання для спілки інвалідів став давній приятель, аспірант політехніки, який допомагав з мультфільмами. Чоловік зараз не відповідає на дзвінки, але незрячі стверджують. Андрій Демчук з колегами подав до комітету з держпремій наукову роботу. У ній присвоїв своїй четвірці винахід автоматизації тифлокоментаря. Один з молодих науковців, який подався на цю премію, стверджує, що мультиплікаційні фільми з тифлокоментарем можна робити завдяки розробленій ним універсальній технології, яка автоматизує накладання тифлокоментаря на відео. Обурило незрячих ще й те, що до наукової роботи було додано ще й схвальні відгуки, начебто від самих спілчан. Виявилося, що він надрукований на бланку Української спілки інвалідів. Я ці бланки маю тільки в своєму домашньому комп'ютері. При детальнішому ознайомленні виявилося, що цей бланк сфальшований. Я допускаю, що там є мій ідентичний підпис і печатка, але я не підписувала такий документ. І яким чином отриманий цей підпис, я не знаю. Також зараз незрячі написали листа до Міністерства освіти та президента України. Просять, аби ті розібрались. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.